360, це ювілейний 10-й випуск. Ми їдемо зі Львова до Трускавця. Це менше 100 кілометрів дороги і, думаю, за годину часу доїдемо. З нами в машині поліцейські, тому правил порушувати не будемо. Кожна поїздка – це нові емоції і велика порція позитиву. Це нагода вирватися з безкінечного потоку буднів, зібрати рюкзак, сісти за кермо і вирушити з друзями у абсолютно випадковий пункт на карті. Команда «Блог 360» продовжує нагадувати вам про те, що краса і магія цього світу знаходиться поруч, на відстані витягнутої руки. Ми хочемо мотивувати вас, надихати на щось хороше і світле. Ми хочемо, щоб кожен ваш день був особливим завдяки подорожам. Спочатку в очікуванні нової поїздки, а згодом у приємних спогадах про найкращі миттєвості мандрівки. Ми вже на місці. Зараз залишимо машину на території готелю. Трускавець настільки компактне місто, що все можна обійти пішки. Наша команда зупинилася в мій готелі Resort & Spa. Йдемо за ціною, як тут. Трускавець – це місто здоров'я. Це територія, де зупиняється час, і ти потрапляєш у стан невагомості. Кожен клаптик Трускавця нагадує про те, що тут варто лише насолоджуватися релаксом і спокоєм. Ми вийшли з нашого готелю і направляємось в центр міста. Сюди буквально рукою подати, і зразу натрапили на львівську майстерню шоколаду. Така частинка Львова. Вечором сюди зайдемо на чашечку гарячого шоколаду. Прийшли майстерню шоколади з другий львівський заклад. П'яна вишня, ліпша львівська настоянка. Часто буваємо у Львові. І Мар'ян, беремо дві. Як завжди. Ми гуляли з одної з алей центру міста Трускавець і от натрапили на таку вивіску «I love Трускавець». Дуже круто, дуже люблю таке. Є в багатьох європейських і світових містах. І Віка, сфоткай мене. Навпроти вивіски знаходиться музей відомого художника Михайла Біласа. Така старенька хата з скрипучими сходами, але дуже круто виглядає. Бачимо, що Михайло Білас створив. В такому стилі народної творчості, зображені звичайні селяни і прості люди. Ну, цікаво. Часом ми наближаємося до центральної частини міста. Що замітив одразу, що тут дуже акуратно і все прибрано, і чисто, і гарні алеї. Видно, що місто змінюється, тому що я буду кілька років тому, і я вже бачу певні зміни.
Трускавець недарма називають екологічно чистим містом. Цей населений пункт розкинувся неподалік підніжжя Карпат, тому вражає чистим повітрям і прекрасними кліматичними умовами. Разом з тим, це місто з історією і своєю неповторною аурою. Ми в центрі міста Трускавця. Знаєте, мене завжди Трускавець асоціювався з санаторіями, з водою. І не дарма, тут написано «Я люблю Трускавець». Трускавець – місто здоров'я. До речі, відомий факт для мене і невідомий для вас. Моїй мами дівоче прізвище Трускавецька. Хоча вона в Трускавці була, може, всього два рази. І я знімлю цей випуск зі своїми друзями і покажу їй, вона ще раз приїде. Підготовки до поїздки ми хотіли завітати в парк Адамівка, який мав би бути в центрі міста. Я хотів уточнити, чи це він. Я підходив до людей 10, напевно, всі не місцеві, абсолютно. Ми не місцеві, ми не місцеві, хтось по-англійськи відповідає. І ми не можемо знати, чи ми в правильному місці, чи ні. Купляємо ще один куманець на подарунок одному з вас і розіграємо його, щоб ви пили безпечну водичку у місті Трускавці і Східниці. Можна нам два? Ми купили два куманця і по 30 гривень вони насправді коштують один. І я сказав, чи буде два за 50, він сказав, добре. А коли я сказав, а що називається куманець, він мені сказав, відкрий енциклопедію, почитай. Я кажу, дякую, чоловіче. Кажу, можете запакувати? Він мені просунув один рожевий кульочок і все. Але сервіс – то є сила, розумієте? Місто-курорт, іноземці. Всі люди – то все іноземці, я впевнений. Тут нема місцевих взагалі. Я такий йду, я ніби я не знаю. З базара йду. Для центрального об'єкту знаходиться прокат велосипедів. Ми взяли один велосипед і їдемо зараз до омолоджуючого джерела Юзя. Дорога до джерела проходить через мальовничий парк. Не так легко, як 5 років тому. Надіюся, що вип'ю зараз Юзі і потім буду шпарити під горку на першій передачі. Ми під'їхали до омолоджуючого джерела Юзя. Кажуть, воду з нього пити не можна, але якщо вмиєшся нею, будеш завжди молодим. Свіжа вода, до речі, немає якогось характерного запаху. Ну і все, зморшки розмазав. Маріан, хтось за тебе помиє. Коли йде мова про Трускавець, то в уяві передусім постає мінеральна вода і легендарний міський бювет. У місто з'їжджаються тисячі туристів звідусіль для того, щоб спробувати цілющу воду і пройти курс лікування у місцевих санаторіях. Ось уже майже два століття Трускавець є провідним українським курортом, що славиться мінеральними джерелами. Ми заходимо в центральний бювет попробувати славнозвісної Трускавецької води. І хочу зазначити, що зверніть увагу на години роботи, тому що бювет не завжди відкритий, в нього є фіксовані години, коли ви можете прийти і попити водички. Трускавець відомий майже десятком унікальних мінеральних джерел. Візитка міста – вода Нафтуся. Кажуть, її аналогів немає ніде у світі.
Ми стоїмо в черзі за нафтусою, температура якої 37-40 градусів, і кажуть, що ця вода має якийсь своєрідний специфічний запах. Зараз ми в цьому пересвідчимося. Рекомендовано цю воду пити через спеціальний посуд, називається він куманець, або через соломинку, через те, щоб не пошкодити зубну емаль. До речі, не так все погано, тому що я чув, що вона має специфічний запах, що вона смердить, ну, кожен так говорить. Хоча я поднюхаю, тобто є такий якийсь своєрідний, він ні на що не схожий, але абсолютно нормальна вода п'ється. Попробуй. Ми підійшли до джерела Марії, будемо зараз пробувати Марію. Люблю Марію страшенно. Оця вода вже має, вона має якийсь солений присмак. А якщо ви не хочете сідати в черзі до джерел, пийте родичку нафтусі, водичку Трускавецьку. Вечері ми завітали один з найкращих закладів Трускавця – етно-ресторан «Йо-Майо». Я завжди люблю тестувати кухню по салату «Цезар» і вирішили спробувати його тут, в Трускавці. Казали, що він тут найсмачніший. Трускавець – місто-курорт, і ми також вирішили трошки розважитись. Ми розпитали місцевої молоді, де можна круто відірватися вночі, і вони порадили нам заклад «Сохотера». Йдемо зацінимо. На перший погляд, Трускавець може здатися занадто спокійним і розміреним містом. Однак він не позбавлений яскравого нічного життя. Тут існує чимало закладів, де можна чудово провести час з друзями і після заходу сонця. Трускавець – це ще й територія контрастів, де успішно поєднується типовий курортний відпочинок і світ розваг. Перші відчуття, коли потрапляєш у це місто – атмосфера безтурботності. Трускавець можна назвати вдалим замінником далекої поїздки за кордон. В Трускавці переживаєш схожі емоції, отримуєш безліч задоволення, не долаючи значної відстані. Ідеальний варіант для проведення у вікенду. Though my stomach was a ball of resistance, went straight for the core. Сніданок – один з моїх улюблених прийомів їжі. Зараз поглянемо, як він виглядає Мір Отелі Резорт енд Спа. Музика.
Scrambled eggs. Typical breakfast in England, that's what I'm talking about. I love scrambled eggs. It's an incredible thing. Every time when I eat something, I just go for scrambled eggs. Ну що, смачно? Трускавці взагалі без проблем знайти житло. 40 в рік тут дресируються стрівіли, будуються нові, тому помешкання бувають на любий смак і у різні цінові категорії. Трускавець успішно поєднує у собі красу давнини і сучасності. Головна ознака нинішнього трускавця – постійний розвиток. З кожним роком місто стає все більш привабливим і красивим, при цьому не втрачаючи свого шарму і стилю. Ми прийшли в культове місце для всіх трускавчан – пельменна. Всі люблять пельмені, діти, дорослі. І тут недавно зробили ремонт. І кажуть, що тут дуже смачно, дуже привітний господар. І будемо зараз пробувати пельмені. Сам дуже люблю пельмені, і всі люблять пельмені. Маріан, Леся, мені сказав, що любить пельмені. І Віка. Віка так не бігла на сніданок в мій ротель, як вона біжить на пельмені. Це ви, пан Ігор, може? Дуже приємно. Мене Володя звати. Ігор. Ми чули за вашу пельменну і хочемо попробувати ваші пельмішки. Трускавець. Так. А, я не знаю, а вони... Думаю, що ви не розочаруєтесь. Так? Дуже смачні, так. У нас багато. Тільки що у нас сиділи гості з Америки, зараз сидить гость з Польщі. І там панство. Часто приїжджають поляки, часто приїжджають з-за кордону, і всі там довольні, всі хвалять нашу пельменну. Круто, давайте будемо пробувати тоді. Питань нема, присідайте. Отакі от пластикові стільчики і столи, все як в Азії. У них так само всюди розкладається, дуже все просто, але переважно в таких місцях найсмачніша кухня. Так що дуже цікаво, що як тут буде, я дуже очікую цих пельменів. Пельмені, до речі, подаються в таких класних глиняних глечиках. І будемо їсти ми їх не вилками, а ложками, бо тут ще багато сметани зверху. По-перше, я ніколи не їв пельмені в такому вигляді. Тут вони з грибами подаються, з м'ясом, по-моєму, якісь підливі. Будемо пробувати. Дуже смачні, насправді. А тим часом у нас комплімент від шефа – трускавецькі хінкалі. Ми завітали в одне з найбільш відвідуваних місць трускавця – Дельфінарій Оскар. До речі, єдиний в Західній Україні. Ще одна вагома причина відвідати місто-курорт – похід у дельфінарій. Дивовижні виступи 6 чорноморських дельфінів і 3 тюленів подарують вам море позитиву. Після походу у дельфінарій особливі враження залишаються у дітей. Власне, крім виступів тварин, ви можете скористатися послугами дельфінотерапії. Це метод лікування, який побудовано на спілкуванні з дельфінами. Вчені запевняють, що це допомагає стабілізувати психоемоційний стан людини, покращує роботу нервової системи і неабияк піднімає настрій. І все це завдяки біологічній унікальності і доброзичливості дельфінів. За традицією закінчуємо нашу подорож одній з найвищих точок міста. З вами був блог 360. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та сторінку у Фейсбуці. Oh, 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 oh.